наш ефір триває. До студії завітали міський голова Руслан Марцінків. Вітаю вас разом зі своїм заступником Олексієм Кайдою. Доброго вечора. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови за номером 556019. Пане голово, до 26 серпня франківці можуть подати свої пропозиції до генерального плану міста. Власне, чому така межа і чи готові ви всіх вислухати? Ну, хочу сказати, ми вже збирали пропозиції до генерального плану. Якщо ви пригадуєте, буквально декілька місяців тому ми оголошували, що ми будемо коригувати новий генеральний план, створювати новий генеральний план. І мешканці Франківська давали свої пропозиції. 158 таких пропозицій надійшло. Але зараз уже київським Дніпромісто створений проєкт нового генерального плану. І ми його оприлюднили в засобах масової інформації, також на сайті міського виконавчого комітету і в холі внизу міськвиконкому. Можна з ним ознайомитися. І до 26 числа ми приймаємо пропозиції в письмовій формі. Тому що ну, не всі десь моменти є враховані. Ми вже бачимо, деякі навіть там дитячі садочки не попали. І бачення спеціалістів Київського Дніпромісто не завжди відповідають тим реаліям, які є. Навіть за цей час багато інших було ухвалених рішень. Ну, зокрема, от на минулій сесії ухвалене рішення про створення нового дитячого садочка на вулиці Радіщева, вулиця Вовчинецька, воно не включене. Тобто таких моментів є надзвичайно багато і пропозицій. Тому до 26-го, я думаю, що все буде гаразд, будуть надані пропозиції, окрім того, будуть громадські слухання. Ну і ми хочемо виходити на кінець місяця, серпня, ухвалювати новий генеральний план, тому що нам потрібен цей документ. Той генеральний план старий, 2001 року, він не відповідає дійсності. Це можна навіть просто візуально побачити, коли людина приїжджає, 10 років Франківську не було, чи навіть 5, люди кажуть, що Франків змінився, і змінився кардинально. І тому надзвичайно важливо зробити його з одного боку зручним для мешканців, щоб там були і зелені зони, і нові дороги, і нові мости, які ми сьогодні будуємо, і відповідні інфраструктурні проекти, тобто дитячі садочки, школи, музичні елементи навіть такого людського життя, зони для розвитку кладовищ, врахувати моменти транспортних розв'язок, ну і багато чого іншого. Тому надзвичайно важливий документ і новий генеральний план, він зможе нам допомогти все-таки навести лад, унормувати цю хаотичну забудову, де можна будувати, де не можна будувати, ну, багатоквартирні будинки, де малоповерхова забудова, де індивідуальне будівництво, де має бути рекреаційна зона. Ну, багато таких речей треба ще обговорити, допрацювати, але думаю, що Олексій Петрович, можливо, добавить ну, до ті моменти, які... Ви знаєте, що 5 років не можна буде вже вносити зміни. Це вже буде як закон. Дивіться, суть справи полягає в тому, що місто динамічно розвивається. І якщо взяти генеральний план 2001 року, то він вже сьогодні не відповідає тим викликам і потребам, які є в місті. Ну, якщо згадати, наприклад, кількість навіть тих самих автомобілів у 2001 році і кількість автомобілів зараз, у 2018 році, вона зросла в рази. Не на, а в рази зросла. Відповідно, пріоритетним це в новому генеральному плані це буде, напевно, розвиток інфраструктури, в тому числі, так як і говорив міський голова, це є планування розв'язок, це є, власне, хоча ми не чекали на ухвалення цього генерального плану і вже приступили для будівництва нового моста. Так? Тому що ми розуміємо, що місто розвивається. Крім того, величезна кількість нових висоток, які побудовані в місті, в переважній більшості їх купляють, скажімо так, наші внутрішні інвестори, це наші заробітчани, які зараз є за кордоном, але хочуть, напевно, повернутися або для своїх дітей. І, відповідно, є попит на житло. І Івано-Франківськ, напевно, одне з небагатьох міст, де у нас є позитивний, скажімо так, показник приросту населення. І ми маємо це все враховувати. І вже так само згадувалося і кількість дитячих садочків, збільшується народженість, відповідно, ми повинні вже за це думати. Так само і за будівництво нових шкіл, тому що ну, є величезна проблема, проблема того, що діти часто густо ходять в другу зміну, і нам необхідно вирішити це питання. Тобто пріоритетним в ухваленні цього нового генерального плану це є соціальна складова.
Це є садочки, це є школи і, власне, транспортна інфраструктура. Щоб у нас не було тих заторів, ну, вони будуть, ми прекрасно це розуміємо. Але, якби, мінімізувати цю проблему і зробити, дійсно, місто комфортнішим для життя. Відповідно, ми приймаємо пропозиції, різні поступають пропозиції, щоб ми розуміли, є і конструктивні, є і не дуже. І, знову ж таки, ми для себе усвідомлюємо те, що буде величезний спротив при ухваленні нового генерального плану. І в першу чергу буде шалений спротив недоброякісними або недобросовісними, скажімо так, забудівниками, які в свій час десь там понаставляли фундаментів, десь щось без дозволів, які там десь через інколи через суди вирішують питання, інколи ще якимись там шляхами не зовсім законними. Відповідно, вони десь будуть або безпосередньо включатися, або будуть наймати когось з, скажімо так, або створювати якісь так звані, ну, громадські організації. Це зараз дуже просто популярно на замовлення створювати і, власне, чинити такий спротив. Але ми готові до цього всього. Ми витримуємо всі пункти чинного законодавства. Крім того, ми запускаємо процедуру, скажімо так, згідно статуту громади міста, запускаємо процедуру публічного обговорення і будемо отримувати, крім тих, які ви вже сказали, крім тих пропозицій, які надходили, ми далі отримуємо. І в тісній співпраці з проєктантами, з Дніпромістом, будемо вирішувати. Тому що так само, розумієте, люди з Києва не завжди, вони дивляться як по нормах, але вони не відчувають цієї потреби, розумієте, не відчувають тої потреби нагальної, яка необхідна для міста. І відповідно, у нас інколи ми заходимо в дискусії з ними, але в більшості, переважній більшості, ми десь їх переконуємо, доводимо необхідність того ухвалення позитивного того чи того рішення, і думаю, що все-таки вийдемо на таку позитивну фінішну пряму. Насправді, робота над новим генеральним планом, вона нам дозволила подивитися ціле місто з погляду містобудування і знайти дуже багато таких вільних зон, де ми зможемо побудувати в перспективі дитячі садочки, школи, парки. Ну, для прикладу, беремо мікрорайон Пасічна. Ми знайшли місце під дитячий садок, під школу, під новий парк. На Калузькому шосе є відведена територія ще під один дитячий заклад. Навіть у місті є кусок лісу нашого міського. Кусок, от в сторону Дем'янова Лоза, у нас є кусок лісу, який належить міській громаді міста Івано-Франківська. Знову ж таки, йдемо в сторону каскаду позитрону інших. Тобто ми сьогодні знайшли біля епіцентру ділянку. Ми сьогодні маємо ділянку під дитячий садочок на мікрорайоні Каскад. Знайшли, так, є зараз і певна дискусія, але знайшли ще ділянку під школу у цьому мікрорайоні. Знову ж таки, йдемо по вулиці Вовчинецька. Знайшли земельну ділянку під новий дитячий садочок на вулиці Вовчинецька, Радіщева. Ця земельна ділянка, яка, де можна побудувати повноцінний дитячий садочок на 12 місць. І так ми кожному мікрорайоні ми подивилися також, де великі зони, де які забудовуються, обов'язково передбачити школу, обов'язково передбачити садочок. Тому що без інфраструктури, без цього розвитку, кількість населення в середньому збільшується від 4 до 4,5 тисяч щороку. Без врахування цих моментів місто не буде розвиватися. А без нового генерального плану, ну це дуже хаотично. Там той кусок прийняли рішення, там той кусок. А зараз буде загальна карта, тобто як розвивається місто Івано-Франківськ, яка є перспектива, які є можливості. Тобто це буде наведено лад, так, це буде такий стратегічний напрямок. Зрозуміло. Не тактичні моменти, а стратегічні. У нас є телефонний дзвінок перший. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене є запитання до міського голови нашого. Прошу. Дивіться, Полюя 8, Полюя 10. Між ними є дорога, яка веде до набережної 4-4А. Ця дорога чомусь роблена наполовину, і пішохідна доріжка з боку теж наполовину. Скажіть, будь ласка, буде це якось дороблятися? Дякую. Це вулиця Гаморака називається, ця невелика вулиця. Того року робилися до смітників, тому що такий був проект, але цього року передбачені кошти далі йти туди, в сторону набережної. Тому ця робота буде зроблена. Окрім того, ми домовилися, там створюється гаражний кооператив. Тобто людей ми також разом з ними попрацюємо над цим питанням, тому що там є понад 80 гаражів, це біля 17-ї школи, і оцей кусок буде дороблений. Минулого року справді зробилося ці двори Полюя 8-10, але половина вулиці Гаморака, Полюя 6, Полюя 4, тобто всі ці двори були зроблені.
Цього тижня була плідна сесія міської ради. Утворена депутатська група із захисту бійців АТО. Ми запитали франківців, що вони думають про те, яка допомога потрібна бійцям і загалом, як це робиться в нас. Прошу дивитися. Воїни АТО розказують, як вони харчуються, чим вони стріляють. Взагалі про всю обстановку, яка там є. Так що я вважаю, що держава осторонь стоїть. А міська влада? Міська влада, ну тут робиться на місці, знаєте, набагато більше. Ми тут і міська рада, і всякі громадські організації, все це стараються, ну це помітно, видно, відправляються ешелони із продуктами, і з технікою, і з усім. Державі потрібно більше дбати про те, щоб припинити цю війну і будувати все-таки цю державу по типу європейського зразка. Тобто більше уваги захисту своїх кордонів, дбати про свій народ, підіймати рівень життя цього народу. Порівнюючи життя за кордоном і тут, вроді в нас є все, тільки не вистачає робочих місць, які добре оплачуються, щоб відповідало рівню нормального життя людини тут. А як наша ситуація з цими військовими діями виглядає за кордоном? От ви приїхали з Португалії. Чи говорять за кордоном про військові дії, тобто про Україну як державу, яка війна? На перших порах, коли почалася ця війна, говорили. А тепер виходить так, що війна це якби буденна справа. Помієте? Ну а це ж не є нормальна справа. Війна це є війна, її треба як можливо скоріше припиняти, тому що гинуть молоді наші. Люди. Зараз, які повернулися, трошки тяжко знайти роботу. Вони так, можна сказати, приходять до тями після такого всього. А інші, які там воюють, то ну, не одну. Можна сказати, що вони не якось не задоволені тим, що вони зараз там є. Часто чула, що їм багато чого не вистачає, і волонтери працюють постійно, значить їм потрібно щось все-таки доставляти. Значить, щось не вистачає, напевно, все-таки держава не так добре за них піклується, якби хотіла. А ті, що приїжджають уже, наприклад, сюди, що їм потрібно? Ті, що вже напевне, перш за все, психологічна реабілітація. Це мало би бути на автоматі поставлено, чи хоче людина цього, чи не хоче, бо вони таке пережили, що я не думаю, що їм тут легко. А по-друге, просто допомога в адаптації в мирному житті. Тримається все переважно на волонтерах. Є якась підтримка держави, але вона мізерна. Вона від стосовно як і якоїсь лікувальної справи пробують, але в них не зовсім іще це вдається. Отже, створена в міській раді комісія. З якою метою, яка потрібна допомога? Ну і найбільша проблема – це житло для бійців АТО. Ну, хочу сказати, що міська рада достатньо, і міська влада достатньо активно допомагає. І ми неодноразово з Олексієм Петровичем. Олексій Петрович є учасник бойових дій, тому ми неодноразово їхали, допомагали і в Волноваський район, і в Попасну, і в інші населені пункти, де стоять наші хлопці. Тому ми не забуваємо раз десь на два, раз на три місяці. Остання поїздка – це було Волноваський район, де ми відвідували Карпатську Січ і привезли достатньо велику допомогу. І ви пам'ятаєте, освятили храм у Волновасі Української греко-католицької церкви. Тобто ми не забуваємо також про такі соціальні співпрацю. Зараз дітки з Волноваського району в нашій базі Лімниця буквально зараз заїжджають з Попасної. Але хочу зупинитися саме на допомогу учасників бойових дій. Ну, зокрема, за цих 2,5 роки, коли я міський голова Асоціації учасників бойових дій, отримало 17 дозволів на відведення земельних ділянок щодо будівництва житла. І внаслідок цього вже 87 сімей отримали таке житло тільки по цій програмі. Якщо додати, що по державній програмі по місцевих, з місцевого бюджету отримали квартири
родини загиблих, інваліди першої, другої групи, то я думаю, що Івано-Франків сьогодні одне з небагатьох міст, де ця проблема вирішується дуже ефективно і достатньо прогресивно. Хочу також сказати, що окрім квартир, ми забезпечили повністю земельними ділянками родини загиблих, інвалідів третьої групи, під індивідуальне будівництво в мікрорайонах Опришицях. Ми в цьому напрямку працюємо, і робота не зупиняється. Окремо є проекти по співпраці в медичному обслуговуванні. Центральна міська клінічна лікарня сьогодні надає допомогу учасникам бойових дій, їхнім родинам. І це фінансується з міського бюджету. Навіть такі речі, як освітні програми, ми сьогодні фінансуємо. Учасники бойових дій вже є 5 груп, навчалися IT-технологіям, і це за рахунок фінансування з міського бюджету. 50% сьогодні комунальних послуг, те, що не бере на себе держава, фінансується з міського бюджету. Це, по моїх підрахунках, близько 10 мільйонів гривень, тільки в рік ми витрачаємо на покриття комунальних послуг. Також ряд земельних ділянок ми дали під гаражі в гаражних кооперативах. Мені здається, що вже за сотню з останньою сесією. І я думаю, що ця допомога суттєва. Можливо, Олексій Петрович ще доповнить, але для нас надзвичайно важлива ця співпраця. Співпраця для того, щоб забезпечити учасників бойових дій необхідними і квартирами, і житлом, і допомогою. Крім того, хочу нагадати, що місто дуже активно і допомагає з роботою учасників бойових дій. Сьогодні муніципальна варта, муніципальна аварійна рятувальна служба. Переважна більшість членів цих наших комунальних підприємств є саме учасники бойових дій. Звісно, що ми не робили ці структури тільки з цією метою, але ми насамперед вирішили, що перевага буде надаватися при конкурсі, при призначенні на посади саме учасників бойових дій. Дуже багато хлопців зараз там працюють, і надзвичайно важливо, що є такий колектив, коли учасники бойових дій разом працюють, що керівники учасники бойових дій, тому що керівники муніципальної варти і муніципальної аварійно-рятувальної служби є воїнами, які пройшли службу там на сході і навіть були поранені. Тому це надзвичайно важливо, що ми в цьому напрямку створюємо. Інше питання, що держава би мала більш активніше брати участь у допомозі учасників бойових дій. Не може все потягнути місцевий бюджет, який би він не є безрозмірний. І хотілося б більш дієвої допомоги з боку держави. Але місто і міська влада намагаються максимально сьогодні сприяти. От в тому коротенькому сюжеті я для себе відзначив дві основні тези. Перша, жіночка правильно сказала, що я навіть записав, що держава стоїть осторонь. Держава стоїть осторонь і десь намагається так само скинути на органи місцевого самоврядування. Ви там на місцях мусите вирішити ті чи інші проблеми, як соціального характеру, так побутового характеру. І я хотів би відзначити, що місто Івано-Франківськ якраз є, напевно, десь на передових позиціях серед інших обласних міст, там, де дійсно налагоджена співпраця з громадськими організаціями, які відстоюють і захищають інтереси учасників бойових дій і добровольців, в тому числі. Я хотів би додати, сказав міський голова, що ми покриваємо пільги учасникам бойових дій. Крім того, ми покриваємо пільги і добровольцям нашим, які не визнані, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не визнані на рівні держави. Те, що роблять окремі місцеві ради, міські, обласні, районні ради і визнають добровольців, це є наша ініціатива, наша підтримка. Але це мало би бути вирішено на державному рівні. Тому що так само остання поїздка, міський голова їздив в Волноваху, під Богданівку, там де стоїть 93-я бригада, це Карпатська Січ. Я разом з хлопцями з самооборони міста Івано-Франківська їздив в район Авдіївки, якраз до наших добровольців, до наших хлопців і дівчат з Івано-Франківська. І, власне, оця основна допомога, яку збирають вони, це йде в першу чергу добровольцям. Тому що
ті бійці, які входять в склад, скажімо так, Збройних сил України, так, у них є певне забезпечення зі сторони держави, хоча теж недостатнє. А добровольці, які до сих пір є на перших лініях, які на нулю є, відповідно, вони потребують цієї допомоги. І от, власне, другий такий момент, чоловік, який зауважив, який там десь за кордону приїхав, який правильно зауважив, що спочатку говорили за війну в Україні, а зараз це ніби як буденна справа. І це є прорахунок, власне, керівництва держави, перший момент, тут в Україні. І друге, це є прорахунок Міністерства закордонних справ. Але, знову ж таки, Міністерство закордонних справ отримує чітку вказівку від керівництва держави. І коли зараз ходиш по вулицях, тут ж ніхто не відчуває, що у нас іде війна. Тільки тоді, коли виїжджаєш в зону бойових дій, ти розумієш, що у нас далі продовжується війна, що у нас далі кожен день гинуть наші хлопці або отримують поранення. І, відповідно, та допомога, яку збирають зараз по місту Івано-Франківську, по області, загалом по Україні, вона вкрай необхідна. Але вона все менше, менше, менше. Чому? Тому що немає відповідної державної програми, скажімо так, тої накачки ідеологічної, що у нас є війна. Кожної новини включають сводки, ага, буквально там 30 секунд, там на сході постріляли, там стільки обстрілів, все, і на тому суха інформація, а потім включаються концерти, так? Концерти, якісь забави, якісь веселухи, і, відповідно, ну, у людей немає цього відчуття. Натомість Україна знаходиться в стані війни, в стані з одним з найбільших, напевно, агресорів в цілому світі. І якщо ми не будемо допомагати, як там, в зоні проведення бойових дій, або скажімо, там, де війна ведеться, так і тут, на місцях, то ми можемо скоро втратити незалежність. І, до речі, «Свобода» попереджала про це ще в 2008 році, коли ми за Крим говорили, що необхідно було провести референдум і забрати статус автономної республіки в Криму, а зробити область. Зробити область. На нас всі тоді дивилися, сміялися, казали, що це щось ви таке вигадуєте. Це зараз зробив Путін. І зробив Кримську область, розумієте? От і все. У нас є ще наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас турбує жителька з вулиці Млинарської, 13. Я розумію, що я, може, трошки не по темі сьогодні до вас звертаюся. Прошу, прошу. Але у нас там така дорога, що зараз неможливо підійти до будинку. Там такі здоровенні дві ями глибиною сантиметрів 25. Ну, якщо не можна зробити нормальну дорогу, то хоча б якісь дві чогось завести, щоб ці ями засипати. Неможливо пройти. Зрозуміло. Добре, обов'язково дякую, що ви потелефонували. Обов'язково скажу Михайлу Смушаку, щоб він це зробив разом з Віталієм Бурком, директором муніципальної дорожньої служби. Я думаю, тимчасово ми можемо це зробити. Пане голово, також місцеві депутати звернулися до прем'єр-міністра, до міністра соцполітики. В нас плачевна ситуація із субсидіями. Ну, це плачевна ситуація в цілій Україні, тому що ви знаєте, що прийнята нова постанова Кабінету міністрів, яка відміняє майже половину тим, хто отримував раніше субсидії, отримував цю допомогу. І зважаючи на те, що тарифи надзвичайно великі, особливо на тепло, на газ, а ми також знаємо, і, на жаль, є така новина, що може бути ухвалене рішення в кінці серпня про підняття ціни на газ на 25% для споживачів. І, звісно, що якщо на 25% підніметься ціна на газ, підуть інші ціни. І, зважаючи на те, що Івано-Франківську 52 тисячі франківців, франківських домоволодінь отримали субсидії, а зараз по підрахунку це є 26 тисяч, це велика кількість родин, які вдвічі, які не зможуть оплачувати ці послуги. І як наслідок дуже багато є сьогодні звернень. Майже на кожній зустрічі я щодня зустрічаюся з людьми, щодня є в мікрорайонах, щодня на об'єктах і маю можливість поспілкуватися. І люди сьогодні звертаються, це проблема номер один. Як вижити, пережити цю зиму? І Івано-Франківська
міська рада звернулася до нашого кабінету міністрів. Хоча я по великому рахунку хочу сказати, що субсидії – це не є вихід. Краще би дали більше коштів і була достойна пенсія, як за кордоном, чи достойна заробітна плата, і людина могла би сплатити ті тарифи. Ну, але якщо вже таке запровадили, спочатку люди отримали субсидії, а потім різними методами скорочувати, або скорочують метрами квадратних площі, або скорочують тими нормами, і відповідно постійно йде скорочення цієї субсидії. І можна стати такий період часу, і багатьох він вже настав, що люди просто не зможуть оплачувати ці комунальні послуги. Коли людина знає, що вона має придбати собі поїсти чи своїм дітям і платити комунальні послуги, звісно, що вона вибере оплатити ті найнеобхідніші речі. Тому це надзвичайно велика проблема. Чомусь уряд і президент нехтує цією такою соціальною напругою. Зрозуміло, що влітку воно ще не так відчувається, але я думаю, в жовтні-листопаді це буде надзвичайно велика проблема. Вже люди, коли приходять і кажуть, платіжка 2,5-3 тисячі гривень, як це оплатити, а від собі ще 25% подорожчання ціни на газ, як і в тих, в кого є індивідуальне опалення, так і в тих, в кого централізоване опалення, це достатньо велика загроза. І хочу сказати, одноголосно сесія міської ради підтримала таке рішення, незважаючи на те, що є пропрезидентські сили в нашій міській раді, але ми розуміємо, що це надзвичайно велика проблема, і місто буде захищати. Місто йшло на поступки тільки, щоб люди отримали ці субсидії. Ми навіть теплокомуненерго розтерміновувало і давало угоди, щоб люди не втрачали субсидії, але не всі організації є підпорядковані місту. На жаль, така організація, як СТЕК, не підпорядкована місту, вона належить офшорній компанії. На жаль, сьогодні обленерго, облгази, тобто вони належать приватнику, і вони не йдуть на реструктуризацію, не йдуть на допомогу людям. І це надзвичайно великі проблеми для міста і для України загалом. Тому ми звернулися, я дячний всім депутатському корпусу за розуміння цієї проблеми. Ми маємо, прошу, хочете доступити? Є телефонний дзвінок, надамо слово телеглядачеві. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитання до мера міста. Прошу. Зараз така проблема, білий день в великих містах з пробками автомобільними. Угу. Не можна поставити питання, щоб фури в білий день в місто не заїжджали, є на то ніч. Бо самі розумієте, яка проблема в Пасічну заїхати в білий день. Спасибі. Дякую. Давайте, напевно, я дам відповідь. Ми якраз на початку нашої передачі говорили, піднімали питання щодо, власне, вирішення питання покращення інфраструктури міста, в тому числі і будівництва, або, скажімо так, розширення шляхопроводів, будівництва нового моста. На сьогоднішній день підтримую нашого глядача, що дійсно є проблема. Але, знову ж таки, ми, наприклад, в самі спекотні дні видавали, у нас є рішення не пускати, власне, фури в місто. І ми так само будемо звертатися вже повторно, напевно, або в який раз до нашої патрульної поліції, яка би мала би так само нам допомагати в цьому питанні. Так, нам необхідно буде закуповувати, вже десь проговорювалося питання, в тому числі і закупівлі ваг, через які мали би проходити ті фури, тому що, розумієте, ми робимо нові дороги в місті, але коли 20-тонник по нормам везе 40 тонн, розумієте, і розбиває дорогу, особливо коли спека, це є непорядок, і ми візьмемо на контроль це питання, і дійсно будемо робити все можливе, щоб ці фури не заходили в місто в день. Я хочу додати, тут ще є проблема взаємостосунків із патрульною поліцією. Все-таки це не може зробити муніципальна варта чи підрозділ комунальний. Тобто ми не можемо поставити на входах, наприклад, муніципальну варту. Це не є їхні повноваження, тільки адміністративні. Це може виконати патрульна поліція. Скажу, що великої охоти це робити, у нас дійсно рішення таке прийняти немає. Тобто є постійні вимоги, там, зробіть ваги, зробіть додаткові речі. Але це би вирішило питання. Все-таки дуже слушне питання. І я все-таки надіюся, що настане той час, коли ми будемо мати повноваження
муніципальна поліція буде створена, яка буде мати повноваження частково обмежувати такий рух у місті Івано-Франківську. Тому це дуже слушне питання, я постійно це піднімаю на нарадах, але не все від нас тільки залежить, тому що все-таки це не підрозділ, який належить поліції і не місцевому самоврядуванню. Руслане Романовичу, на минулій сесії звітував міський прокурор, ви йому передали так званий чорний список наливайок і гральних автоматів. Думаєте, буде співпраця, буде реакція? Ну, потрібно реагувати, тому що на кожному ефірі, на кожному такій зустрічі люди телефонують і говорять про ті проблеми з гральними автоматами, з проблеми з наливайками, проблеми з нелегальними заправками, які є в місті Івано-Франківську, нелегальними точками навіть продажу наркотиків. І ми звертаємося, ми всі ці адреси, які надходять на гарячу лінію 1580, які надходять до нас, ми надсилаємо правоохоронні органи, не тільки прокуратуру, а й поліцію, службі безпеки, в залежності, який це напрямок. Якщо це наркотики, це служба безпеки, якщо це гральні автомати, це управління по боротьбі з економічними злочинами. Ну, ми намагаємося, реакція не дуже, тобто хочу сказати, що... Виявляється, що в наших магазинах продають підпільний акцизний алкоголь. Так, нещодавно муніципальна варта вилучила, хоча це мало робити... З податковою разом спільно. Так, разом з податковою, але вилучили фальсифікат, який йшов прямо по магазинах, тобто з акцизними марками, брендовані, тобто, але цей алкоголь розливався фактично в таких, і це одноденна пайка тільки була. А скільки ще таких нелегальних пунктів, цехів, і надзвичайно важлива ця боротьба, тому що ми бачимо, яка це проблема для міста Івано-Франківська, і цілі сім'ї руйнуються, ми маємо дуже багато скарг, і тому ми передали прокурору для реагування. Можливо, помінявся зараз новий начальник обласної поліції, він зможе прореагувати, тобто ми постійно поновлюємо цей список і даємо. Всі ці адреси є. Всі ці адреси є на видноті, і, очевидно, тут місцеві органи влади можуть звертатися, піднімати це питання. Ми постійно на оперативній нараді звертаємося до поліції. Знову ж таки, на жаль, ці органи не є підпорядковані місту, ну, якби міській владі. Тобто ми їх не призначаємо, не звільняємо. І ми можемо звертатися в наші компетенції на реагування. Але це надзвичайно важлива проблема для міста. Наша муніципальна варта достатньо активно працює. Ви бачите, що вівторка звітує. Робота проведена колосальна, але межа, у них є межа тих повноважень. Тобто вони можуть тільки адміністративний штраф виписувати, але коли це є там нелегальна заправка чи, скажімо, розповсюдження фальсифікату в значних обсягах, ну тут без правоохоронних органів немає. І були такі випадки, коли півдня там виїжджали на ту чи іншу нелегальну заправку правоохоронні органи. Тобто ми про це постійно говоримо і можливо, тому що в муніципальній варті працюють учасники бойових дій, які побачили дуже багато в цьому житті і там на сході, тому вони ніколи не бояться сказати правду, як воно є реально. Можливо, це комусь не подобається, можливо, це комусь іноді... Ми бачимо, як були спроби відкривати які кримінальні справи, інші справи проти наших працівників муніципальної варти. Але сьогодні колосальна робота робиться по виявленню таких фактів. Є ще... Прошу, Олексій Петрович. Розумієте, я би хотів лише зазначити, що ця проблематика, вона так само лежить десь в площині, скажімо так, київської влади. Тому що, говорячи про недопрацювання наших силових органів, я не буду їх всіх перераховувати. Але я вважаю, на мою персональну особисту думку, як політика, я вважаю, що це є наслідком тих так званих реформ. Всі говорять, що щось погано, але ніхто десь намагається замовчувати, що це, власне, вже наслідок. Що оце реформування тої ж самої поліції, то вона була красива, вона була створена, тоді Деканоїдзе приїхала, їздили, відкривали там ті патрульні поліції, всі плескали, всі гарно, але треба визнати, що це був провал. Це був провал, власне, реформування правоохоронної системи. У нас в свій час було так, що у нас вдвічі менше було дільничних інспекторів, аніж потреба. А це вони на місцях, вони ходять, вони виявляють, вони якраз спілкуються і ту інформацію збирають.
коли, знаєте, пішли принципом, напевно, тих самих ще більшовиків, які співали «До основання, а затем». А що «затем»? Ніхто нічого не сказав. От була певна структура зруйнована, і нова не створена, і, відповідно, пішов провис. У нас збільшилась дійсно кількість продажу наркотиків. Там вже просто хаміли і продають десь біля шкіл, розумієте? Розмальовують, пишуть, де можна ті наркотики купити. Згадував за муніципальну варту. Вони тільки от з початку року вилили фальсифікату більше, ніж 1500 пляшок. Фальсифікату, які вірно продавали, от бабульки там десь продають, десь там торгують прямо там чи біля вокзалу, чи автовокзал. 1500 пляшок, то тільки силами муніципальної варти. А цей фальсифікат він десь береться, знову ж таки провис. Провис тої ж самої патрульної. Були попередні питання щодо за, скажімо так, запуску в місто великогабаритного транспорту. Але знову ж таки, ми десь в приватних розмовах спілкуємося і розуміємо, що ну не вистачає зараз патрульних. Спочатку це було красиво, селфі та. Всі фотографувалися. А тепер пішов величезний відтік людей з патрульної поліції. Це є цифри, це все видно. Людей не вистачає, тому що треба було думати не про власний піар, там десь чи міністра, чи його там держсекретаря, чи ще когось, чи президента, чи прем'єра. Треба було не про піар думати, а думати дійсно про те, як зробити безпечним життя громадян України. А не фотографуватися і десь потім медалі, ордена, погони собі надівати і показати, яка у нас реформа. Реформа провалена. Треба зараз сідати, підводити риску і якраз обдумувати то питання, щоб убезпечити життя наших людей. Убезпечити на дорогах, тому що у нас зараз якась війна ведеться, розумієте, на дорогах, на автошляхах. У нас кожен день гинуть люди. Кожен день гинуть. У нас зараз більше людей гине, ніж в АТО. Перепрошую. Ведеться, кажу, бандитизм процвітає. Зараз таке враження, що вертаються 90-ті роки, стріляють. В моєму рідному Бердянську серед білого дня застрелили громадського діяча, бійця батальйону Донбасу, розумієте? Але, на превеликий жаль, ту політичну відповідальність ніхто не несе. А міністр внутрішніх справ мав би йти відставку. Маємо буквально ще кілька хвилин ефіру, останній телефонний дзвінок на сьогодні. Доброго вечора. Добрий день. Добрий день. Я проживаю на вулиці Чорновола і мене цікавить таке питання. Минулого опалювального сезону обіцяли, що от наш будинок відноситься до СТЕКу, що ці будинки Матейки, Чорновола заберуть і передадуть на баланс Теплокомуненерго. Мене цікавить, що робиться в цьому і чи вже, можливо, переводять нас, чи не переводять, чи все-таки знову цю зиму будуть і тарифи такі високі, бо в СТЕКу завжди завіщі. І завжди запізно включають, і скоріше виключають опалення. Отакі проблеми. Дякую. Ну, це порівняння. Знаєте, у нас сьогодні дуже часто говорять, що от приватне воно краще, ніж комунальне. Ну, не в усіх сферах. Скажімо, у сферах теплопостачання, в сферах стратегічних підприємств, на моє переконання і на переконання нашої політичної сили «Свободи», вони мусять бути або в державній, або в комунальній власності. І справді це є проблема для міста. Ми зараз активно над цим працюємо. А є розроблено план переключення цього мікрорайону. Ми його здійснюємо. Ми переключили вже третину споживачів, відключили. І зараз працюємо далі. Хоча ми зараз опрацьовуємо альтернативний варіант і, можливо, будемо його реалізовувати, все-таки купити біля котельні на Індустріальній частину земельної ділянки і там побудувати велику одну котельню, тому що треба будувати 12 котелень, щоб відключити весь цей мікрорайон. А, можливо, буде навіть легше з технічної точки зору зробити одну котельню. Ми пропрацьовуємо цей варіант і відключити цей мікрорайон. Думаю, що Матейки і от саме в Чорновола ми не встигнемо переключити цього року. Тобто, більше, скоріше всього, частину вулиць Незалежності, Лепкого, та частина буде переключена на Теплокомуненерго. Цю частину ми не встигнемо з технічних причин, стендерів тощо. Але в перспективі, ну, за 2 роки ми повинні це зробити і переключити споживачів на обслуговування комунального підприємства Теплокомуненерго. Навіть, можливо, ми побудуємо біотец. Тобто, я говорив з послом Швеції, він дуже активно допомагає місту Івано-Франківську, взагалі шведський уряд. Він фінансував нам котельню на тролейбусній.
на ЩІПІ. І він зацікавився про підтримку саме даного проєкту. Тому дуже дякую за це питання, ми над цим працюємо, але це не просто. Буквально ще 2 хвилини ефіру, хочеться завершити на позитиві. Кіно «Просто небо». Франківців запрошують в Палац Потоцьких. Хоч і 2 події. Вівторок, середа, наступна, ми запрошуємо на перегляд українських фільмів разом з Держкіно, який очолює Пилип Ільєнко. І ми маємо погодження на показ 6 фільмів. Показ буде починатися з 8-ї години. Ну, зокрема, вівторок, 8-й годині, це буде «Сторожова застава», фільм. Потім буде документальне кіно «Просто небо». Ну і завершиться фільмом «Українським кіборги». Це все безкоштовно? Це безкоштовно в Палаці Потоцьких. А в середу, відповідно, знову ж таки, мультик «Кожум'яка», який досить такий гарний знятий. Потім буде фільм «Міф» документальний про нашого героя, співака, який загинув на Сході. І після того буде теж український гарний фільм «Червоний». Тобто ми запрошуємо на перегляд. Ну і користуючись нагодою, завтра також всіх вболівальників запрошую на футбольний матч Прикарпаття «Авангард» Краматорсько, 18:30, стадіон «Рух». Панове, я вам дякую за цікаву розмову. Чекаємо ще в нашій студії. Гарного всім вечора. Залишайтеся з нами. На все добре. До побачення.